Укргазвидобування відновило роботу Яблунівського вузла з переробки та утилізації відходів буріння. Екологічна безпека – це пріоритет у роботі, зазначають у компанії. Тому активно працюють над втіленням проєктів з мінімізації шкоди довкіллю. Першим пріоритетом і головним нашим фокусом нашої діяльності є безпечність труда, забезпечення і безпечність забезпечення екології впоследствии. А відкриття сьогоднішнього заводу – це найкраще доказательство того, що ми серйозно відносимося в даному направленні, і ми робимо все, залежне від нас. Завод працюватиме у Сенчанській ОТГ. На його відкриття запросили і місцевих громадських активістів. Більшість відмічає, це гарна можливість як для збереження екології, так і максимально ефективного використання надр. Ми хочемо, щоб ми працювали в гармонії з землею, з людьми, де ми працюємо. Ми зі своєї сторони будемо це старатися робити, і ми благодарні вам і за критику в наш адрес, і за допомогу, яку ви нам оказуєте. Переробка включатиме знешкодження шкідливих речовин. Знешкоджений шлам у подальшому можна буде використовувати для виробництва бетонних сумішей, шлакоблоків, бордюрних плит та компонентів дорожнього покриття, що неабияк актуально для Полтавського регіону, переконані фахівці. Дело в том, что, к сожалению, бурение нефтегазовых скважин – это не самая чистая работа. К сожалению, воздействие негативное на окружающую среду есть. Но за последние много-много десятилетий в мире придумано очень много различных технологий по минимизации этого негативного воздействия. Поэтому вот этот завод – это яркий пример того, как в мире эти вопросы решаются. І як Укргазвидобування намагається всі ці нові технології внедрити тут, в Україні. Модернізували та докомплектували завод спільно з міжнародною компанією M-ISVACO, ще й дочірнім підприємством Schlumberger Company. Більшість співробітників новоствореного заводу – місцеві жителі. Тенденцію надавати нові робочі місця українцям підхопили і міжнародні компанії, які працюють в Україні. Пишаємося, що на сьогодні наш штат повністю складається виключно з українського персоналу, який підготовлено і навчено згідно міжнародних стандартів. З цим об'єктом ми раді зазначити, що ми повертаємось до співробітництва із Укргазвидобуванням в сфері обробки відходів буріння для використання їх в інших сферах господарства. Місцеві жителі переконались на власні очі. Завод дозволить мінімізувати шкоду, завдану екології. Тому компанія вже планує відкрити подібні заводи в інших областях України. Я побачила, як буде перероблятися шлам, і з'явилася мрія, що його будуть знешкоджувати. Принаймні, те, що я побачила, буде цьому сприяти.